Фактично, ця виставка – це етнічна історія регіону, та навіть трьох. А Запоріжжя, Гетьманщини, Слобожанщини, українські землі. Карбовані дукатики, хрест з розширеними кінцями і квіточки. Таке ми бачимо на пізніх варіантах запорозьких хрестів. Срібний рубль Петра II, 1727 рік. Ну так само, як і у його, так би мовити, як пращура, та ж стилістика зворотного боку, але монета певною мірою бракована. А чому? Тому що дві матриці, як при штемпелюванні, були перевернуті одна відносно одної, і цар вийшов до гори ногами, відносно основного напису. Це 17-19 століття. Ну, можливо, навіть так, як початок 20 століття, до 17 року. Дукач – це підвіска від слова «дукат». І, відповідно, ось цей дукат на якомусь вушку чи в якомусь комплекті – це домінуюча прикраса. Дукачі часто носилися на стрічці або ж в намистах. Тобто, або ж іноді, так би мовити, в маністі. Тобто, це те, що акцентувало увагу. Якщо навколо срібні монетки і по центру, яка на стрічці чи в намисті, дукач, навіть якщо він з мідного сплаву, особливо з латуні, натерує, блищить уже гарно. Це ось дві монети з одного комплекту. Найдавніша – 1727 рік. Ну, яка найпізніша – 1839. Тобто ці комплекти збиралися поколіннями. Чим більше прикрас, тим, як кажуть, тим стан цей заможності демонструється. Комплект прикрас, скажімо так, як мінімально – це корова. Тобто це намиста, це дукач, це сережки там, в різних регіонах по-різному. А це корова, а так пара волів. Це дорого. А ще паломницькі медальйони. Жіночка хвалилася, де я була. Ось це я в Нехворощанський монастир ходила на прощу, а це ось саму Києво-Печерську лавру. Вони показують, де людина була і чим людина пишається.